Порятунок українців у згуртованості, самоповазі та любові, любові в широкому сенсі до країни, до культурних надбань нації, до себе і один до одного. Такої думки музиканти гурту Козак Сістем». Треба сказати, що ці чоловіки налаштовані переважно радикально, особливо там, де мова йде про стосунки із Росією, про залишки Радянщини або ж сусідній репертуар на українському радіо та в телеефірах. Зокрема, вони щиро здивовані, що мусять у Дніпропетровську мешкати на вулиці Леніна. Втім, згодні, що треба не стільки критикувати, скільки робити все, аби зміни відбувалися. Кожен на своєму місці тому особисто учасники «Козак Сістем» пишуть музику і активно гастролюють Україною були у тому числі і на Донеччині. Чим що майдан зробив? Він все таки нам самим показав наше дзеркало, що ми не такі погані, що ми круті. Ми круті. Ми, ми, ми достойні всього найкращого. Нам нарешті треба прокинутися саме в цьому. І тоді ніякий Путін ніхто не буде нам страшний. Ніякому Путіну в голову не прийде нападати на згуртовану, круту державу, яка любить себе, свою мову, свою культуру, свою пісню, свою історію правдиву. Яка любить кожного один одного, цивілізоване суспільство це коли я переживаю за вас, а ви переживаєте за мене. І якщо я щось зробив, гарне, ну лайкніть вам пофіга, мені приємно. А, а якщо свідомо лайкнете, то я буду усвідомлювати, що я на правильній дорозі. Може не на Да? тобто коригувати свої дії так? відносно реакції публіки, реакції твого народу, це дуже важливо. Це по перше, культурно.